Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. Som v kapitole čísla 2. 1000 hryvň. 1000 hryvň. 2000 hryvň. 2000 hryvň. 2000. 2000. 1000 доларів. 1000 доларів. 5000 гривень. 5000 гривен. Це коштує 600 гривень. То стоїш 600 гривен. 600. 600. 1000 доларів і 1000 гривень. 1000 доларів. А 1000 гривен. Це коштує 700 доларів. То стоїть 700 доларів. 700. 700. Це коштує 822 гривні. То стоїть 822 гривень. 800. 800. 997 гривень. 997 гривень. Стоїть то 500 доларів. Це коштує 5000 доларів. 5000 доларів. 997 гривен. 900. 90. 7. Гривень. Перфектно.